розминають мізки та продумують кожний хід. Пані срібного віку Наталія та Людмила зійшлися у протистоянні на шаховій дошці. Кожна з них ще в юні роки грала у шахи. Захватуючі є сюжети і композиції, да, і якийсь, да, є і азарт, і просто, ну, інтелектуальна гра, що сказати, це дуже важливо. І хоча мають бажання обіграти суперницю якомога скоріше, знають, секрет успіху в цій грі зовсім не в швидкості. Треба не спішити, от що в мене нема, а я так шух, а потім ой, не туди. На 2-3 ходи вперед обов'язково треба подумати, як буде противник ходить. Супротивник, а ну він туди, а ми сюди. Міні-турнір організували до Дня шахів між учасниками гуртка «Вільна Українська» та відвідувачами терцентру. Частина бабусь та дідусів раніше взагалі не грали на чорно-білому полі, тож для них провели майстер-клас, розказали про правила гри та роль кожної фігури. У нас такі відвідувачі, вони настільки зацікавлені в тому, щоб щось нове дізнатися. Активності для пенсіонерів в терцентрі проводять постійно. Вони дуже добре знають, що людям літнього віку потрібно не сидіти під будинком лише на дворі, але і обов'язково чимось цікавим займатися. Сіли за шаховий стіл і досвідчені гравці. Вони переконані, відточити свої вміння та напрацювати комбінації можна лише постійно тренуючись. Треба читати багато книг, треба дивитися, грати, мати практику, мати знання теорії. А так, щоб в один ход сказати, ось так сходи, і ти будеш чемпіоном, так не можна. Поставити мат суперникам прийшла і Лілія Йосипівна. Та після кількох партій шахів вирішила відпочити за шашками. В шахматах там треба думати, там то туди йде, то туди, а тут все ясно. В житті ще є якісь моменти, що треба трошки відвернути увагу, позайматися трошки для розуму. Спробувати свої сили в інтелектуальній грі прийшли близько 15 людей. У терцентрі кажуть, готові і надалі проводити подібні турніри.